Радою адвокатів Закарпатської області спільно з Асоціацією адвокатів України був проведений регіональний форум, на якому обговорили питання, як адвокати бачать реформування системи адвокатури. Реформа правоохоронної системи, реформування адвокатури, захист прав адвокатів, реформування ОМВС, реформування судового корпусу. Це тема сьогоднішньої нашої конференції. Присутні на заході гості наголосили на важливості врахування точки зору закарпатських адвокатів при ухваленні законопроєктів, що безпосередньо стосуються адвокатської діяльності. Ми плануємо обговорити ті зміни, які пропонуються до законопроєкту про адвокатуру. Сам законопроєкт, він оприлюднений на сайті Ради судової реформи України, але наразі даний законопроєкт ще не внесено до Верховної Ради України і можливі обговорення наших пропозицій, що саме там необхідно відобразити. При цьому для нас дуже важлива думка адвокатів Закарпаття. Безпосереднє спілкування з людьми на місцях дасть відповідь на ті питання, тому що неможливо писати законопроекти без врахування думки регіонів. Я маю поділитися своїми враженнями, своїм досвідом, своїми навиками в організації роботи адвокатури. У поліпшенні якості надання правової допомоги, у поліпшенні організаційних заходів. Особливу увагу також на форумі приділили існуючим проблемам порушення прав адвокатів та гарантій адвокатської діяльності. В результаті цього створили комітет захисту прав адвокатів, який ми зараз не буде спільно з комітетом Національної асоціації адвокатів України проводити не тільки такі заходи інформаційного спрямування, ми будемо йти далі. Постійний контакт з керівниками НАБУ, він дає змогу оперативно реагувати на всі, які, на нашу думку, порушення виникають. Голова Ради адвокатів краю Олексій Фазикош та Руслан Натуркач, начальник головного територіального управління юстиції в Закарпатській області, підписали договір про співпрацю між Радою адвокатів Закарпатської області та головним територіальним управлінням юстиції. Узгоджений, фальсифікації підміни не буде. На форумі президент громадської організації Асоціація адвокатів України Олег Рачук вручив Олексію Фазикошу найвищу нагороду товариства за вагомий внесок в розвиток Асоціації адвокатів України. Прийнято рішення управління нагородити вас почесною відзнакою Асоціації адвокатів України за вагомий внесок в розвиток Асоціації. Також нагородами Асоціації адвокатів України почесними грамотами були відзначені адвокати Закарпаття – Пилипчинець Мирослава, Жилкін Володимир, Дренкалюк Іван, Лесничка Ірина та інші. На завершення адвокатського заходу Олексій Фазикош наголосив на важливості співпраці Ради адвокатів з усіма громадськими організаціями, що об'єднують правників. Адже мета у всіх одна – розбудова в Україні правової держави як складової будь-якого демократичного суспільства, яке живе за принципами, де діє його величність закон.